депутати нині особливо вправні у маніпуляціях. З регіонів нам постійно надходить інформація, як претенденти у Раду заплутують виборців. Деякі факти обману журналісти фактів дослідили. Безліч невідомих кандидатів готує пастку для виборців. У Малині їх аж 30 та ще й не розібрати, хто ці люди, яким висунуті. Ось один рекламує себе від партії, яка його не висувала, а інший взагалі знятий з перегонів. Стопцінки їх є, що можна заплутатись і не знаєш, за кого його точно треба його голосувати. Журналісти з порталу «Житомир.Інфо» твердять, в окрузі номер 66, до якого входить Малин, щонайменше 5 кандидатів – технічні. Вони не ведуть агітації, не мають довірених осіб, а їхні виборчі програми написані за одним комп'ютером у штабі регіонала Журавського. Зроблені ці технічні кандидати для чого? Для того, щоб сформувати дільничі комісії. Ці дільничі комісії потім будуть знову ж порушувати права громадян. В який спосіб? Допускати повторне голосування, допускати голосування без паспортів. Кандидат по цьому ж округу від партії «Батьківщина» Петро Рябенко, у минулому афганець, а нині правник, вирішив притягнути тих, хто дурить виборців, до кримінальної відповідальності. Написав заяви в ЦВК, прокуратуру та міліцію. Я вимагаю на сьогоднішній день порушення кримінальної справи за порушення виборчих прав і в спосіб кримінально-процесуальний захистити громадян. Столицю у день виборів теж чекають фальсифікації, застерігає голова громадського руху «Кияни разом» Ярослав Діденко. У дільничних та окружних комісіях знову працюють ті, хто на минулих виборах Київради підтасовував голоси та зірвав підрахунок бюлетенів. Не завада махінаторам і відкриті проти них судові справи. Ми маємо декілька ухвал наших київських судів щодо фальсифікації і протиправних дій на виборах минулої Київради, де ці члени комісії просто підробляли результати виборів на деяких дільницях. Відкрито карну справу, але жоден із цих фальсифікаторів відповідальності не поніс. Громадські активісти неодноразово зверталися до правоохоронців та Центральної виборчої комісії, аби не допустити фальсифікаторів до цих перегонів. Міліція не реагує, ЦВК боротися з цим злом не до снаги, та й повноважень немає. Кажуть, нині в країні працюють 30 тисяч виборчих дільниць, а це сотні тисяч членів комісії, тож відстежити, чи заплямована в них репутація, нереально. Відсторонити від роботи можуть лише за рішенням суду. Тож відповідальність за порушників у складі комісії несуть партії або кандидати, які їх затверджують. Партії і кандидати повинні нести відповідальність перед виборцями, перед суспільством за те, що вони пропонують знову такі кандидатури, які є дискредитовані на минулих виборах. Навіть в таких випадках, коли немає обвинувального вироку суду, все ж таки партії і кандидати повинні відсіювати, внутрішньо відсіювати ці кандидатури і не подавати їх до окружних комісій. Найчастіше судові справи щодо фальсифікаторів виборів так і не доводять до кінця, кажуть експерти. Нині дискредитовані на минулих виборах члени комісії працюватимуть під новою політичною символікою, але діятимуть за старим сценарієм. Вносити розлад у роботу комісії, блокувати її діяльність і коригувати волевиявлення для якогось потрібного для них кандидата. Аби цього не допустити, парламент вже проголосував закон про посилення відповідальності за фальсифікацію виборів, і правоохоронці нагадують, за це серйозно каратимуть і махінаторів, і виборців, які продаватимуть свій голос. Марина Петрова, Ольга Ніколайчик, Віктор Зеленков, Володимир Коваленко. Факти ICTV.